Поділюсь порадою. Перед покупкою будь-якого дозиметричного обладнання чи запчастин перевіряйте їх на те, чи забруднені вони різними радіоактивними ізотопами. От, наприклад, РУГ-91 Адані. От, беремо альфа-чутливий дозиметр, будь-який можна. Головне, щоб він був сертифікований, мав державну повірку, сертифікат державний, і його покази були законні, і щоб він був внесений в державний реєстр засобів вимірювання, і щоб цей реєстр був признаний багатьма країнами по планеті, і щоб він фіксував альфа-бета-гамма з професійною точністю. От. Знімаємо кришку і заміряємо весь предмет, не спіша, отак, на альфа-бета-гамма випромінювання. І кожен сантиметр квадратний мусите пройти і перевірити. І так само всередині Сузут-Марінеллі і всередині також. Все. Я вже перевірив, цей чистий, але от дивіться, положу на підлогу. А плитка керамічна у мене фонить. Це вся плитка по будинку така. Ну, слабо, але трохи є підвищений фон.